Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні у нас тема, яку вже декілька разів пропонували у коментарях. Майже кожен огляд на цьому каналі супроводжується показом годинника у темряві, де ми дивимося, як та чи інша модель виглядає в умовах без освітлення. Люмінесцентне покриття стало певним стандартом. Зараз люм є майже на всьому, за винятком хіба що деяких класичних або дизайнерських годинників. Але давайте будемо чесними. Те, що ви бачите в оглядах, це лише верхівка айсберга. Це люм максимально заряджений потужним світлом студії за лічені секунди до зйомки у темряві. Так, деякі моделі видають ефектну картинку, але варто пройти парі хвилин у повній темряві і від яскравого світіння не залишається майже нічого. Тому для багатьох користувачів важливіше інше питання: як довго годинник залишається читабельним? Наскільки справді вистачає в нього цього заряду в реальних умовах? Тому я вирішив провести тест. Перед нами добірка із 12 годинників. Ми порівняємо не лише їхню пікову яскравість на старті, а й проведемо порівняльний експеримент, хто з них буде світити більше. Вимикаємо світло і подивимось, хто буде світитися, коли інші вже потухнуть. Але спершу познайомлю вас із учасниками нашого тесту. Я вирішив, що найбільш логічно буде зібрати саме дайверські годинники, адже на дайверах люму найбільше. Під водою чіткість зчитування часу – це питання безпеки. Тож у дайверів в нашій добірці сьогодні більшість. Почнемо з бази Casio Duro. Це, мабуть, один із найбільш легендарних та доступних годинників із дайверським дизайном на ринку. Це кварцова модель із водозахистом 20 бар. Годинник оснащений дайверським безелем на 120 кліків, який приємно клацає, та максимально читабельним циферблатом. На великих індексах та стрілках нанесено фірмове люмінесцентне покриття. Також зверніть увагу на мітку на безелі, вона також має люм. Піднімаємо планку і переходимо до іншого японського гіганта – Citizen. І розглянемо легендарний Fujitsu. Титановий корпус та браслет роблять його неймовірно легким, а всередині працює надійний механічний калібр 9051 із запасом ходу 42 години. Це сертифікований дайвер із водозахистом 200 метрів. Ще один годинник від Citizen – хронограф EcoDrive. Чому я додав його до нашої добірки? Бо люмінесцентним покриттям вкритий весь циферблат, тобто весь простір за винятком додаткових лічильників та індексів, буквально залитий люмом. У темряві це виглядає як яскраве поле, що повністю підсвічує всю інформацію. Але наскільки довго його вистачить, зараз перевіримо. Ще один японець – Orient Mako. Це класика в сегменті доступних механічних дайверів. Модель пропонує компактний сталевий корпус та стриманий дизайн. Всередині у нас надійний японський калібр F6722 з автопідзаводом та запасом ходу 40 годин. Маємо односпрямований безель, надійний корпус та сапфірове скло. І завершуємо японську частину брендом, який зробив люмінесцентні технології своєю візитівкою – Seiko. Вони не закуповують суміші у сторонніх компаній. Вони хизуються власним запатентованим складом Seiko LumiBrite. У якості представника бренда модель із колекції Prospex King Samurai. Це сертифікований дайвер. На борту надійний калібр 4R35 із 40-годинним запасом ходу. Корпус з агресивним дизайном доповнений керамічною вставкою на безелі та стійким до появи подряпин сапфіровим склом з антивіблиском. Якщо чесно, я ставлю саме на цей годинник. Час переходити до важкої артилерії зі Швейцарії. А тут моїм фаворитом є Certina DS Action Diver. Це сертифікований професійний дайверський годинник із водозахистом 300 метрів. Всередині нас чекає робоча конячка сучасної швейцарської індустрії – калібр PowerMatic 80 із запасом ходу 80 годин. За своїми характеристиками Certina дуже близька до Seiko Samurai, але головна відмінність прихована у складі люму. Тут ми маємо перевірену часом швейцарську Super Luminova. Для різноманіття візьмемо брата Certina по групі Swatch – бренд Tissot. Але тут я взяв Seastar 2000 Professional, що має більший водозахист у 600 метрів, дайверську сертифікацію та наявність гелєвого клапана. Цікаво, що в цій моделі Tissot має прозору задню кришку. Це дуже нетипово для дайверів. Продовжуємо рухатися брендами Swatch Group і переходимо до Hamilton. Дайвери представлені у колекції Haki Navi. До речі, характеристики дуже близькі до того, що ми бачили в Certina. Але відверто кажучи, Hamilton в мене асоціюється не з дайвінгом, а з філдами.
Тому я додав до нашого списку Hacky Field Murph, той самий годинник з фільму «Інтерстеллар». Тут люмінесцентне покриття нанесене на стрілки та вінтажні арабські цифри. Цікаво подивитися, чи зможе цей годинник конкурувати з дайверами. Завершуємо з групою Swatch легендарний Longines Hydro Conquest. Але я вирішив взяти два годинника. Новий Hydro Conquest 2026 року і стару кварцову версію. Цікаво подивитися, чи зміг новий годинник з оновленим дизайном випередити свого попередника в нічному змаганні. Ну і наостанок Edox Neptunian. Серйозний інструментальний дайвер з водозахистом 1000 метрів, гелівим клапаном, сафіровим склом товщиною 3 мм та покриттям Superluminova X1. Це той випадок, коли назва зобов'язує. Годинник має світитися так, щоб його було видно навіть у найглибших темних западинах океану. Але подивимось, як там насправді. Отже, наша добірка зібрана. Зараз усі учасники знаходяться у скринці під інтенсивним студійним світлом. Тобто даємо всім рівні умови зарядки. Щойно я закриваю кришку, світло для них зникає. І переношу цю скриньку у кімнату, де немає жодного джерела світла. І тепер кожні 15-20 хвилин я буду заходити туди, відкривати скриньку і перевіряти, хто з них тримається, а хто поступово здається. Отже, тест розпочато. Щойно вимкнули світло, всі 12 годинників показують чітку картинку. Минуло 15 хвилин. Перші ознаки втоми. Камера вже починає втрачати деталі, хоча людське око поки що бачить усе чітко. Проходить ще 20 хвилин. Старий Hydro Conquest та Casio помітно згасли. Камері вже важко фіксувати світіння. Година в темряві. На камері видно лише Tissot та Seiko Samurai. Всі інші видимі лише неозброєним оком, але телефон уже не бачить. Минуло 1,5 години. Найкраще тримаються Tissot та Seiko, а ось із хронографом Citizen EcoDrive цікавий парадокс. Через те, що люмом залитий весь циферблат, оком його видно добре, але считати час уже неможливо. Стрілки просто губляться у світлі самого циферблата. Тому класичний люм на стрілках і мітках набагато практичніше рішення. Дуже важко розібрати час на Hamilton Murph та Casio. 3 години темряви. Камера телефона здалася повністю, нічого не видно. Але оком я бачу лідерів, це знову Seiko та Tissot. На другому місці Longines, Diver Hamilton та Edox Neptunian. Certina та Orient помітно відстають, а старий Hydro Conquest, Hamilton Murph та Casio вже майже не читається. 4 години. Ми бачимо лише найстійкіших – Seiko та Tissot. Ледве-ледве вгадується новий Longines та Hamilton Diver. Щоб побачити час на Certina, Orient, Fujitsu та Edox, мені довелося кілька хвилин звикати до темряві, перш ніж очі змогли побачити стрілки. Підіб'ємо підсумки після 5 годин у повній темряві. Абсолютні лідери Tissot Seastar 2000 та Seiko King Samurai. Час зчитується без зусиль, це справжні королі ночі. На другому місці Longines Hydro Conquest та Hamilton Hacky Navi. Час можна прочитати, але вже потрібно трохи придивлятися. На межі знаходяться Certina, Orient, Edox та Citizen Fujitsu. Якщо ви посидите в темряві декілька хвилин і дасте очам адаптуватися, ви побачите час. А з Hamilton Murph, старий Hydro Conquest, хронограф Citizen EcoDrive та Casio Duro через 5 годин для мене стали нечитабельними. Що ж, ось такими виявилися результати нашого змагання. Як вам такий формат? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо цей тест був для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!